Мер Доброполя вилетів з Борисполя 17 травня, тобто буквально через день після того, як йому вручили. Перед своїм вилітом він всім об'явив, що він онкобольна людина. Хоча з моїх істочників це все театр, це все фарс. І тут починається кампанія, де його зами збирають кошти в людей, де керівники відділів приходили і в приказному порядку заставляли там по 100 гривень здавати на його лікування. І все кощунство заключалось в тому, що украдені мільйони, значить, і ще й заставлять людей збирати гроші. Десь місяць-півтора назад я був приглашен поліцією і робітниками прокуратури міста Добропілля і Краматорська. І ми поїхали в селище Новодонецьке, де ремонтують будинок Аксьонова, щоб вручити підозру, може там якісь родня. Рідні ніякої не було. Там є у нього сусід дуже хороший, який сказав, я ремонтую і собі, і сусіду. І тут ще один цікавий нюанс виходить. Я стою в будівельному магазині у черзі і скуповує хлопчина фурнітуру для отоплення. В кінці продавчиня питає в нього, а куди це записати, на Новодонецьк? Він каже, да, записую на Аксьонова. Це значить, що, будучи в Баден-Бадені, якоби, Аксьонов продовжує дерибанити бюджет міський. По нашим даним, цей теж ремонт робився за бюджетні кошти. І от при всіх от этих всіх скритих даних, що-то якось не замічають наші силові структури і не хочуть зробити аудит, зробити перевірку. Хочу звернутися до мешканців міста Добропілля, які мають хоч трохи честі і достоинства. Зверніться до своїх керівників, які казали, діло добровольне, але потрібно здати по 100 гривень. Хай вони з свого гаманця вернуть вам ті гроші, які ви здавали Аксьонову на лічення чи на ремонт будинка. Хай розберуться.